скажем, робив свою роботу, кидав вугольні дрова, знов біг, а гіп все менше і менше ставало на Майдані. Ми вже вишукували. А ти що його спалили? Я не знаю, чи він назад здав, чи його спалили, я не знаю. Ну його, в принципі, я його там потім не бачив. Чого я зараз не можу вам сказати? Аби його спалили, він би залишився вам. Ну я не знаю, я тут не в курсі, не можу сказати. Добре, ви повідомили своїм про те, що заходи, в яких ви брали участь, були виключно мирними, без застосування зброї, правильно? Так. Ми витратили півроку на читання обвинувального акту в даному кримінальному провадженні. На сторінці 106 даного обвинувального акту написано, що Олександр Юрійович Щоголєв та інші особи зобов'язані були допускати настання тяжких наслідків і стосовно задіяних у цій незаконній операції правоохоронців. І у відповідності до обвинувального акту спричинено було загибель наступних працівників органів внутрішніх справ. Цвігун Сергій Віталійович, будівля Федерації профспілок, отримав проникаючи на скрізину гепальне поранення груди, нічого не стало смерті висновок експертам. Це 19.02.2013 року. Захарченко Віталій Миколайович, 18.02 період часу з 22 до 23. Біля монументу Незалежності на Майдані Незалежності отримав наскрізне кульове вогнепальне поранення з ушкодженням внутрішніх органів, нічого не стало смерті. Іваненко Олексій Миколайович, 22.30 на вулиці Інститутській, 18.02.2014 року, отримав вогнепальне поранення шиї, нічого не стало смерті. Волідко Василь Віталійович, 18.02.2014 року, 20-го година вулиці Інститутського, отримав вогнепальне поранення голови, нічого не стало смерті. Власник Дмитро Олександрович, 18.02.2014 року, близько 20-ї години, вулиці Інститутська, вогнепальне поранення грудної клітини, нічого не стало смерті. Можете повідомити суду, якщо протест був мирний, від рук кого загинули ці правоохоронці? В мене так виникло питання, навіщо ви мені це читали? Тому що, в принципі, я не був свідком того, що хтось отримав. Я бачу, це мене завжди таке відповідальне поставлене питання. Можете відповісти? Можу. Тому що всім відомо, що крім поліції там було багато тітушок, які і є, скажімо, така думка про існування третьої сили. Хто це міг робити? Щоб, скажімо, внести ще більшу ненависть між двома сторонами. Тому хто стріляв, я не знаю. І не можу підтвердити вам, чи та, чи інша сторона, я не бачу. Чи правильно розумієте, що всі спричинені відбувальникам поранення від рук правоохоронців, це таке саме припущення, від чого загинули правоохоронці? Ні, тому що це все було організовано владою, і влада знала, що вона робить. Добре, ви знаєте, хто був з посади Олександр Юрійович Щоголєв станом 18.02.2014 року? Ні, на той час я не знав, що він існує. Чи бачили ви співробітників Служби безпеки України або Центру спеціальних операцій ГАЗ Служби безпеки України 18.02.2014, а також 19.02.2013 у будинку профспілок? Ні, я їх не бачив. Я не знаю, хто то був і чи вони там були. Я нікого там не бачив. Будинку профспілок справа охоронця. Ви знаєте, в чому Олександр Юрійович Щоголєв взагалі обвинувачують даному кримінальному провадженні? Можете власними словами сформулювати? За організацію, за побиття, за вчинення злочинів його підлеглими по відношенню до людей, які зібралися на Майдані, щоб висловити своє конституційне право по відношенню до влади. Можете чітко назвати акції мирних походів до демонстрацій, в яких ви брали участь, їх назву і організацію? Ні, не можу. Навіть штаніше. Дякую, Олексій Андрійович. Дякую. Валерій Іванович, скажіть, будь ласка, що саме ви бросали у вогонь на Майдані? Все, що я забрав, саме дрова. Ті дрова, які були зліва від профсоюзного, там було таке велике, скажімо,